Скульптура і театр об'єдналися у житті відомого харківського скульптора Семена Якубовича. І хоча йому вже 92 роки, він не перестає творити. Він працював і працює над обличчям Харкова, над його архітектурною красою та неповторністю. І дивлячись на його витвори, на його досягнення і водночас скромність, розумієш, це справді непересічна, видатна особистість. Мої роботи так розхвалили, що я сам не радий, посміхаючись, розповідає Семен Абрамович. Особливо звізду, особливо квітку Сав'яненка. Хвалять, дуже хвалять. Уже портрет на високому уровні зроблено, розумієте. Я старався. Київ, портрет Київ приймав. Не Харків, а Київ. А п'єдестал вже Харків приймав. Семену Абрамовичу є що згадати. Його життя захоплююче і дуже цікаве. Він пригадує, як працював над пам'ятником Григорія Квітки Основ'яненка цілих 40 років. Багаторічна праця не зламала його як митця. Він не просто хотів догодити тодішній владі, яка ніяк не затверджувала проект. Він хотів довести самому собі, що люди мистецтва ніколи не здаються. Якщо над Курбасом іздівались просто, не хотіли його, тому що вважали його врагом народу, то над Квіткою Сав'яненка там зовсім інше було. У мене несколько раз приймали проект пам'ятника на республіканському рівні. Семен Абрамович реконструював вхід до Харківського зоопарку, зруйнований під час вітчизняної війни. Він створив його красивим, привітним. І діти, і дорослі із цікавістю розглядають граційних пантер, поважних ведмедиць, які ніби завмерли у камені. Приємне впечатлення було театром Шевченка. Великолепні актори Чистякова, Кружельницький, я з ним хорошо знайомий був. Я для них робив багато роботи. Я їм подарив 3 бюста безплатно. Робив около 3-4 років, але я їм подарив. Семен Абрамович має багато професійних нагород та відзнак. Адже його роботи не просто прикрашають місто, вони дарують людям естетичну насолоду. Участвував во многих республіканських виставках, районних, обласних, і, звісно, республіканських, і міжнародних, між прочим, у 2006 році лауреата дали. Сьогодні Семен Якубович видає книги із шаржами, сатирою, роздумами. Світ побачили вже 3 видання. Майже закінчена праця над четвертим. Допомагають Семену Абрамовичу втілювати його творчі ідеї друзі, які йдуть з ним поруч усе життя. Вони ко мені ходять, дзвонять, цікавляться. Семен Абрамович із тих людей, якими Харків може пишатися.